Менш ніж за годину стихія наробила лиха. Від паводків більш за все постраждали Івано-Франківська та Чернівецька області. Рівень Дністра піднявся майже на 7 метрів. Більше 200 населених пунктів підтоплені. До 29 сіл немає проїзду. Люди залишились без дому, засобів існування та зв'язку. Вода пошкодила 35 наших базових станцій у Закарпатській, Івано-Франківській та Чернівецькій областях. Паводки серйозні, але там, де дозволяли найменші умови, наші спеціалісти намагались полагодити волоконно-оптичні лінії зв'язку. Так, виклик прийнято. Ми завжди напоготові. З нами ви завжди на зв'язку. Надання допомоги із зони затоплення. Менше ніж за одну добу технічним спеціалістам кластеру «Захід» вдалося підняти 32 підтоплені базові станції. Так, синку, все добре. Зв'язок відновлений. Протягом лише двох днів Водафон повністю відновив зв'язок для своїх абонентів у постраждалих від повені районах. Яке щастя, що потрібну хвилину можна зателефонувати сімейному лікарю, і він до тебе відізветься. Я побачила в інтернеті відео про повінь в Яремчі і ледь не зомліла. Там був мій син на відпочинку у горах. Додзвонитися я до нього не змогла. Ваш абонент поза зоною досяжності. Це був найдовший і найжахливіший день в моєму житті. Лише під вечір я могла прорватися і почути довгоочікувані гудки і голос сина. Навіть ніколи не могла собі уявити, що наявність мобільного зв'язку може бути настільки важливим. Нашим завданням після стихії було якомога швидше доєднати абонентів до зовнішнього світу. Завдяки злагодженій роботі усіх наших фахівців, за підтримки ДСНС та місцевої влади, нам вдалося оперативно відновити зв'язок. Незважаючи на всі катаклізми, ми гідно впорались з усіма викликами. Відсутність доріг, розмиті траси не стали на заваді при підготовці нашої мережі до запуску першої хвилі LTE-900, яка стартувала із кластера «Захід» 1 липня. Як свідчать підсумки першого півріччя, всі наші зусилля і проекти недаремні. 2020 рік. Далі буде.